своєму ми йдемо. І ступаючи усюди звістку радісну несемо. Вашу стрігу, вашу хатину, несем нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився. Діве Марії, він вопутився. Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться на небесах тих надземних сторонах. А що дратав серед ночі, протираєм соні очі. Почули, хто співає, а на небі зірка сяє. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий. А те зірка на небесах всім показувала шлях, що вертеє по яскині, Божий син родився нині. От досада, от халепа, ну і видав звічірок. Бог ти мой! Але що так треба, дівчатка, ви від мене ні на крок. Ну, коль так, здорові були, дращі вам, як мій секрет. То куди ви так гайнули, так між нами тет-а-тет? Бачиш, вбились ми з дороги, почали блукати. І зайшли в оці дороги трохи відпочити. Ну, да ладно нас сокритись, звідкуля і куди йдемо? Ти вже по всьому світу, слава йде про Вифлеєм. Несерйозно, навіть урод і той Христа прославляє. Тільки вже цього дозволив, церкви в Турці відкриває. Церкви відкриває? Слава Богу, тільки не іроду, не відмовить свої гріхи у народу. Не кричи тобі чого, я не винен тобі нич. Я славлю Месію того, що дає ми баблам мого євро, піньонди, гривні, все беру видно. Ми нічого не міняєм, не торгуєм, тебе жити не потребує. Ой, дурні то є балачки, не смішіть мою качку. Чи не ліпше в бар піти, закусити, відпочити, самогоночки хильнути тво трошка і про заботи всі забути? Тобі, Машко, треба знати, чи сьогодні хочеш святкувати усі чесні люди? Ну ви чули, що воно сказало? Що хлопи в Турці пити перестали. Бо як хлопи не будуть пити, що тва Марина має жити? Ходіть, люди, до Ісуса, поклін йому дати, а по дорозі будемо поряд. І ти йди з тобою говорити. Клима я новина, нині діва сина, породила в Вифлеємі Марія єдина. Породила в Вифлеємі Марія єдина. Великі іроди, дозволи прозвітувати. Кажи. Які старі прийшли в твої палати? Старі прийшли мені зложити шану. Боюся, що не так, вельможний пане. То хто вони? Вбивці потаємні? Що вивідав? Все доклади мені. То бунтарі, отут підлу зраду твою запрагли похитати владу. Того й блукають по твоїй землі. Ідуть куди? Мені не говорили, та я почув. Дитина народилась, вони спішать туди зложити дари і поклін віддати. Що за заслуги того немовлят? То народився на царями цар. Йому йдуть усі зложити шану. Іди скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справді, чи де на праці для добра держави? Нехай йдуть, благословляю в путь. Скажи їм, що я знаю про дитину. Нехай оклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть. Відколи я чув новину, що новий цар народився, немає спочину. Я не можу цього знести, я зіткну цього месію, бо трон мій зайняти він не посміє. Вечір добрий, я до вас, бачу самий добрий час. Йой, то тільки люду, торгу нині буде чудо. Може я куплю, а може я вторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний чемодан, файний. Вечір добрий, вечір файний. Іван! Торг у нас нині надзвичайний. Ми прийшли не торгувати, а ми сіли прославляти. Йой-йой, Мошко, хлопи подаріли. Вже не сіють та не косить, а спасіння в Бога. От скажи мені, скажіть, про що хлоп має з месії? Хлобний боре, хлобний шиє, хлобний чиці молотити і садовод мої Іваночки в сосунку зносити. Ніколи того вже не буде, бо не такі сьогодні люди, щоб з собою гендель мати і про Бога забувати. Ти нас сюди пускав? Чого би так розкатав? Турка люди милі, і розлучани теж, поки їх не зачепили. А як будеш приставати, то моя Іваночка може в морду дати, хіба вони били. Діть геть з хати, ми не будемо торгувати. Мошка з хати виганяти, мошка з хати випирати. Я політик не веду, як Янукович, вже се доводив. Я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші, що ми купуємо? Масло, яйця, сир, галюші. Як женете, то ми йдемо, але з суддями прийдемо. Вивезти жидів із хати. Мир вам в хату, добрі люди, хай добро усюди буде. Ми з далеких доріг, чи ж земних сторін, покинули палати, йдемо царя вітати. Ми царі зі сходу у ваш край приходимо, поклонитися цій дитині, що родилась в Палестині. Давно чекаємо гості дорогі, ми втратили вже всі надії. Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії сповістила.
Доки зірка нам світила, легко було йти. Але раптом яка сила, ясну зірку заосила. Ніби хмара небом крила, нам дорогу заступила. Щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди. Але нам треба шукати дорогу, щоб клонитись правдивому Богу. Цару стаєнці, рождений на сінь, там він лежить. А над ним схилилась мати, і Йосип допомагає пеленати. А тая стаєнка на краю Вифлеєму. Я знаю де, ходім дари складемо. Срібло злоту несу я много для Ісусика малого, що він скарці благословив і висвіт не збагати. Я несу Христу кадило, що випахло любе мило, щоб кадилом цим наповнив був висвіт колись. Я несу Христу миру і любов, що молився за народ і світ цілий. Поспішаємо, поклонімось, від віру дайся. Підступний та жорстокий повелитель, цар Ірод, мав сказати мушу, зубив він не одну невинну душу. Першим буде від Ірода поклін, мені його дорогою додому, щоб зберегти життя царю святому. Чекаю котрий день, царів нема й нема, в яскині знову тайну затівай, щоб скинути мене, великого царя, що збудував державу. На трон мій замах треба щось зробити. Є у мене жит хитрющий, він все знає, всюди сущий. Тож же доможком звати, його треба розпитати. Мошко, до царя. Або мене? Іди ж іди зараз, бо буде кара. Кара, кара, біжу зараз. Добрий вечір, пане Крулю. Я вже ту як ту, коли чую, що до урода зубили. Ой, не треба баламуті, краще розкажи по суті, де Бог народився. Що? А, біб. Біб народився в полі на роздолі. Поскладали бібку морі. Моя сура Іваночка має трошки, в мене теж є три бочки, вам бабу треба, так? Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови. Новину, знаю я новину. Люблю сало, солонину, посолити трошки меду, тому моя Іваночка груба спереду. А ще того на розраду мою горба ззаду тво. Ой, не треба мудрувати, мене на глум піднімати. Насмішок я не потерплю, стяти голову звелю. А як правду я почую, всіх відразу ж обдарую. За срібло і за злото ми з Іванко ускочим ходь у болото. Чую я, пане, такі вісті, що родився цар Фіто в своєму місті, два не гроші. Ану геть мені скажи, бо не кажу порубати. Один я цар з цього краю, царя дитяти я не знаю, і знати не бажаю. Воїни мої вірні. Тут ми царю, тут ми стоїмо, всіх невірних покараємо, лиш тебе за царя маємо. Усіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ. Хай загине, так зробіть. Твій наказ святий для нас, ми виконаємо цей же час. І мале дитя в яскині, мусити знайти ще нині. Ідем, і матері заплачуть в тузі. Військо Ірода нещадно всі дітей вбиває, а Марія Божа мати з міста утікає. Іроде, твоя воля меж не знає, не в силі, серце не сприймає. Твій меж дітей не скривди дні, бо ти горітимеш вогні. Смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати. Ти як посмів зайти до хати? І мене перебивати. Я козак із-за Дніпра, козацького роду. Пережив же мій народ не одну тривогу. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала. Аж тут раптом у вогні зірка засіяла. Став я в досвіда, почав я збиратись. Отаман послав мене про усе дізнатись. І ти, і народ твій убогий також вітаєте того Бога? Народ український, Бога віру має. Народження Ісусика щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, стану добою кожну хвилину. Воїни! Всі діти вбиті. Царю, твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили. Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо без карги не пройде, ніщо не зникає. І над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Ось тобі новина, меж дітьми не вбито Божого сина. Пора покласти балачкам кінець. Мені урвався вже терпець. До Вифлеєму смерть закликає. Панове, я скусую, і ви кликали за мною, кого має скусити? З них ніхто не має жити, їх усіх скоси, крім того, Бога, що скоси малого, що в яскині народився, з причистою воплотився. Бог не буде цього цару, я кусую і не вдарю, бо мале дитя в яскині має смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу. Не відкупишся від мене, вражий сину, ходімо разом до молину.
Оде зі мною в пекло, тобі там буде тепло. Ей, хлопці, пацани, мужики, я прошу вас ждати, щось має дуже важливе іроду сказати. Недорого пройдам і Богу я білі шльопанці в дорогу. Де до пекла поторгує. Не дарую, кітя моя, дарую. Рождество! Часний господарю, з тими новорожденими святьми, в яких народився сам Ісус Христос, в стайні, в полинах повитий, він виніс свою найсвятішу руку і поблагословив на трьох царів. Нехай же цією рукою він поблагословить і вас, вашу родину, вашу хатину і всю Україну. Христос се рождає!